Повертаємося додому. Це нова будова. Тут такі старі домики тут були, скоро з них тут нічого не залишилося, тільки один фундамент. І такий виїзд. Така справжня сільська місцевість. Хтось мене колись питав про англійські деревні. Ну це таке. Це власне саме така сама деревня, що не наєсть. Зараз протремо віконце, щоб краще було видно. Така вузька дорога до того, що треба дуже сповільнювати, щоб розминутися з кимось. От таке ж. А ці пруд, дивіться, от, блін, барани, а? Напевно, якісь місцеві їдуть, вони тут призвичаїлися до цієї дороги. Я давно такими не їздив, вузенькими. Дуже давно. І взагалі тут нікого не був ще в цьому місці. Тут тільки якісь там 12 миль від мого дому. До речі, прислухався до власної поради. Щодо, якщо не подобаються гроші, якщо не влаштовують гроші, то шукаєш нову роботу. І так я зробив. Сьогодні я перший раз працював, перший день, на цілком нову компанію, на яку я раніше ніколи не працював. Але доволі швидко зайшов в роботу, зайшов і на Фейсбуці, ну, їхню фірму. Написав повідомлення, підписали за 5 хвилин відразу. Трошки про себе мусив написати, про свій досвід, всі там мої ліцензії, там кваліфікації, які я маю. Все сипати. І сказали там, ну, тоді було, коли четверга шукав, так, казав, що понеділка вже можна починати. Є новий об'єкт, взагалі новий об'єкт. Це фірма наша теж тут почала тиждень тому. Тиждень тому не приїхали, тільки там подивилися, ну, на роботу так здалека. Замовили матеріали, так, о, так, побачиш. І сьогодні тут починаю працювати. В Англії, на відміну від України, в селах переважно живуть такі, ну, багатша варства. Тут немає сільського господарства такого, є фермери, які займаються обробкою землі, там вирощують якусь там худобу і продають, так, до м'ясокомбінатів. А так то взагалі тут немає так, ну, буйно розвиненого сільського господарства в селах. Так, на приватному рівні. Тільки фермери займаються всім. А всі домики, які тут, які люди проживаються, ну, вони займаються, ну, будь-чим, я не знаю. Так само, як працівниками в будь-яких галузях. Не пов'язаних там сільським господарством. Дивіться на дорогу, я так не знаю, якщо буде якась тема, то я там щось скажу. А наразі... Так само повинні робити в Україні люди. Якщо не подобається робота, пробуй знайти кращу. І саме важливе, це не путати свою любов до роботи, до конкретної роботи, яку там виконуєте, з боязню не знайти нової роботи в разі пошуківання. Хоча саме так є. Хтось мислить, що йому дуже подобається та праця, а насправді то він там працює тільки тому, що боїться, що не знайде іншої праці. От так я, чесно кажучи, 13-14 років я працював в цій компанії, і мені ніколи не доводилося пошукати іншу працю. А можливо, я там щось знайшов би кращого. Можливо. Чому мені? Але бачите, як потрібно було, то відразу знайшов я. Звісно, що в цій компанії я ніхто і зовуть мене ніяк, поки що, бо я перший день. Треба заробити свою якусь репутацію, якийсь авторитет в цій компанії. Тоді можна тебе поставити супервайзером, там, бригадиром, мастером. Ну, будь-яка кар'єра на тебе може чекати. Ну, не знаю.
там навіть до комерційного директора, до construction director, таке, ну, ружне. Бач, такі бунгали, такі, ну, це видно, такі бідненький такий райончик. Тому доволі такий бідний район, такі бунгала дешеві. І не дуже якісні. Ага, ну так, що я казав про кар'єру. Як довго працюєш в фірмі, то дійсно ти вже єсиш там, ти там є людиною просто. Тебе шанують, тебе всі знають в компанії, завжди ти пріоритетом є. Як працю, ну, якась праця, наприклад, там трохи мало праці, там пару об'єктів закінчилось, так? І пару тільки застало. То, скоріше всього, вони влаштують на роботу людей, які довше працювали, ніж там новичків. Ну, тому я такими привілеями завжди користувався. Але зараз я просто вирішив зробити такий експеримент. Сказав своєму начальнику, що я просто відійду на місяць, на два до нової роботи. Як тільки там появиться новий сайт, якийсь такий більший сайт, де якась така робота була б більш-менш гарантована на рік, я не знаю, там, хоча ж би на рік, щоб така певна робота була щоденно, на рік. І тоді я пішов би, я з задоволенням повернувся, сказав своєму начальнику. Він сказав, що буде якнайшибше пробував зайти цю роботу, ну, цей сайт здобути, ці тендери виграти.